9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 16 обстрілів. Били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Атакували майже по всій лінії розмежування. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика і трьох поранили. Сьогодні ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі. У Приазов'ї для українських військових підрозділів влаштували масштабні навчання. За ними спостерігав Геннадій Вівденко. Тренування об'єднаних сил на випадок можливого наступу противника провели під Маріуполем. Пішов перший взвод, другий взвод роти, мінометний взвод. Їм треба встигнути розгромити так, щоб підтримати вогнем головні сили. Виходить, у вас розвідники, потім через 2 хвилини мінометники, а потім через 5-7 хвилин головні сили. Командири високомобільних груп на Азовському узбережжі отримують завдання перед навчанням. Саме головне, що кожен з вас має усвідомити, це наявність та готовність резервів до дій. У даному випадку загальний військовий резерв діятиме на вертольотах, що обумовлено швидким його переміщенням і прибуття у саме те місце, де він має завдати ворогу втрат. Головне – швидкість, точність, своєчасність та результативність дій. Сценарій навчання дуже жорсткий. Противник нібито намагався прорватися вздовж морського узбережжя. У відповідь українські десантники завдають удару у тил противника. Десантники спускаються на канатах з військово-транспортних вертольотів. Згори їх прикривають бойові. Починається навчання штурмових груп із заняттям панівних позицій. Батальйон, який завжди діє в бойових умовах, не відлежимося. Постійні заняття, постійні тренування, постійні виїзди якісь. Ну, таких немає нездійснених задач. Парашутно-десантна група зачистила місцевість, займає рубіж, прикриває себе димовою завісою. Умовного противника б'ють з мінометів та ракет. Мої підлеги добре підготовлені. Взагалі, не знаю більше, що додати. Підрозділ спроможний та добре підготовлений. Тренування планове. За сценарієм, під час умовного наступу противник знищений. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Окупанти регулярно перешкоджають роботі міжнародних спостерігачів на Донбасі. Зокрема, напередодні бойовики глушили безпілотники ОБСЄ. Під час контрольного польоту над окупованими територіями апарат тимчасово втратив сигнал GPS. Саме втручання окупаційних військ, за оцінкою спостерігачів місії, найімовірніше і спричинило порушення у роботі безпілотника. Україна цими днями вшановує кіборгів. Десятки загиблих, зруйновані будівлі та підірвані термінали. Про історію ціною в десятки життів. Івана Ілліна. 242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під обстрілами та вибухами гранат. Донецький аеропорт став символом мужності та героїзму. Його оборонців назвали кіборгами. Сергій – один з таких. На летовище приїхав у листопаді 14-го з 90-м окремим батальйоном. Каже, напруга на той момент зростала. Віддиху не було, перемир'я не було. Це здача старого терміналу. Це вимпіл. Було таке, що на колінах ползали, щоб сходити в туалет. Там навіть не їлося, якщо чесно, тому що не знаєш, повернешся ти чи не повернешся. У грудні 14-го старий термінал було майже зруйновано, а в січні впала диспетчерська вежа під контроль на бойовикам. Тим часом у новому терміналі бої точилися за його поверхи. Кіборги утримували перший, решту контролював ворог. На першому етажі було 5 постів, потім уже в оранжевом залі, там у нас стояло більш тяжеле вооружение, вот. Там крупнокаліберні пулемети стояли. Там було 2 поста і був секрет, не розуміли, що нас вони просто туди не виб'ють, ребят, ну,
Вони вирішилися на те, що підірвали, було два взриви. 20 січня російські найманці підірвали новий термінал аеропорту. Іменно підрив терміналу. І відбувалося дуже багато груп, які хотіли допомогти. Спецпідрозділення «Альфа», яке прийшло. От я лично з «Альфовцем» розмовляв в штабі. І говорю: «От, молодці, ви приїхали, поможете нам». Він говорить: «Ми туди не підемо, там ваші люди, вийдіть». Батальйон Сергія останнім виходив зі зруйнованого термінала. Доводилось атакувати ворога, аби врятувати своїх. Під час одного із таких завдань поранення дістав і сам командир. Була контузія. Попав, спочатку під ради, потім під мінометний обстріл. З взводу, іменно з 28 чоловік, іменно з моєго взводу, у нас є 4 погибших. Це Ігор Бринєвський, Герой України, якого Моторола застрелив. Это также Евгений Яцина, он в аэропорту погиб, Беня. Даже его надпись есть: «Мирного неба нам». У запеклих боях за Донецький аеропорт загинула сотня бійців. Тіла кількох із них не знайшли і досі. Іванна Іліна, Леонід Таборін, новини, телеканал «Інтер». У боях за Донецьке Литовище загинули бійці з різних регіонів, серед них багато прикарпатців. Про пам'ятні заходи в Івано-Франківську – далі в сюжеті. Біля кафедрального собору в центрі міста зібралися тисячі людей. Серед них бійці АТО і прості містяни. Всі прийшли, аби шанувати захисників Донецького аеропорту. Це ті люди, які стояли на форпості нашої державності, нашої незалежності. Так що нам великий їм уклін і пам'ять. Пом'янути загиблих побратимів нині прийшли ті, хто воював з ними пліч-опліч. Кіборг Василь Байда потрапив в аеропорт у вересні 2014 року. Чоловік каже, втратив тоді чимало близьких друзів. Вони просто там загинули, яких поховані на своїй. Ну, є там багато є таких хлопців, що є, які виходили звідти. Навіть ми здавалися в спортивних формах, виходили, чим могли тікати, бо... Як ті згадаючі часи, виїжджали танки тільки по два рази на день. Хто такі кіборги, знає і старшокласник Владислав. Про їхній подвиг, каже хлопець, йому розповідали на уроках у школі. Нині разом із однокласниками прийшли вшанувати пам'ять героїв. Кіборги – це ті, що охороняли аеропорт від росіян, російських військ. Щоб люди знали, хто вони такі є, бо, я думаю, багато, може, і не знають. В меморіальному сквері франківці провели скорботний молебень та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Згадали поіменно всіх кіборгів-прикарпатців, які загинули в тих боях. Самак Микола Миколайович, Косівський район, молодий хлопчина, круглий сирота, який міг і не йти служити, але пішов. Пішов і загинув в Донецькому аеропорту. Залишилася рідна сестра. Проходив службу 80-та окрема аеромобільна десантно-штурмова бригада. Місце поховання – село Баня Березів, Косівський район. А ще Володимир Бадюк, Степан Стефурак, Ярослав Костишин, Олександр Карпенко, Дмитро Ломей, Григорій Семанишин. Всього 7 бійців з Івано-Франківщини. Їх рідні і досі не змирилися із втратою. Я перепрошую, мені дуже прикро це говорити. Дякую за таку повагу, за шану, що ви їх шануєте, пам'ятаєте. В пам'ять про загиблих воїнів запалили сотні лампадок. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. 14 дітей захворіли на кір у селі Шевченкове на Одещині. У школах і дитсадку оголосили карантин. Чи відправлять на вимушені канікули решту навчальних закладів, сьогодні вирішуватимуть на засіданні виконкому громади. Нагадаю, від початку року в Україні на кір занедужили понад 5 тисяч людей, двоє померли. Торік хвороба забрала 16 життів. 19 пологів та 28 років декрету. Це історія 44-річної Світлани Ковалевич із села Глинне на Рівненщині. 19-ту дитину жінка народила напередодні водохреща. Як минули пологи та як почуваються мама і немовля, розкаже Сніжана Сидорук. Ну, такий вже десь і до місяця похожий. Такий повний, такий вже пустунчика. Світлана Ковалевич не може натішитися своїм новонародженим синочком. Вага хлопчика – майже 4 кілограми, зріст 62 сантиметри. Справжній богатир. Ну, звав Назарчик, вже той Назарчик вже був у животі 3 місяці, 2 точно вже був. Вже всі Назарчиком вже ждали того Назарчика, не можуть дождатися.
Назар – 19-та дитина в родині. За кілька днів Світлана святкуватиме свій 45-й день народження. Назарчик народився здоровий, Назарчик народився доношений. Поряд зі Світланою п'ятирічний Женя та трирічна Неля. Діти з батьком приїхали до мами, голові родині, саме на водохреще. Виповнилося 49 років. Тож у сім'ї Ковалевичів жартують. Назарчик – то подарунок татові на день народження. Так, молився. Щоб Бог дав, щоб все добре було. Родила, тоді я вже трошки правду прослізився від радості. У Ковалевичів, окрім Назара, ще 11 доньок та 7 синів. Петро та Світлана Ковалевичі – не лише щасливі батьки, вони ще й дідусь і бабуся. Мають уже 13 онуків, чекають на 14-го. Тож глава сімейства увесь час у пошуках підробітку. Звісно, все на моїх плечах. Ну, трохи допомагають діти вже, які вже можуть допомагати. Ну, у нас заробітки такі, що робити нема де. Сезонні роботи – черника, клюква на Білорусі буває. Хліб є, та хліб є. Це саме головне, те, що можна. На одежу є. Для Рокитнівського району така кількість дітей – не дивина. Загалом на Рівненщині проживає майже 25 тисяч багатодітних родин. Це майже 67 тисяч маленьких українців. Поліські жінки переконують, скільки Бог дасть, тільки і народжуватимуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Настоянки з плазунів та мухоморів. Такі незвичні народні ліки роками виготовляє франківянка. Її пацієнти, яких нині чимало, стверджують, ці природні засоби творять справжні дива. Чи так це насправді? Перевірили наші кореспонденти. Невелика хатина посеред Карпатського високогір'я. Тут мешкає пані Василина, місцева знаменитість. Знають жінку всі завдяки її незвичним настоянкам з плазунів та мухоморів. Це настій змій. Це тогорічний настій змій. У кожну таку трилітрову банку жінка кладе щонайменше 20 отруйних змій, щоб настоянка була максимально дієвою. От ловимо змії, то й закидаємо у банку і заливаємо горівку. І вони тут випускають яд. І дуже велика властивість іде від самих змій. Сама жінка змій боїться. Ловити їх Василині допомагає чоловік. Палку притискаю або ногою. Притискаю до землі, особливо її коло голови. Вона кидається почки на 3 метри. Рецепти зміїних настоянок народна цілителька успадкувала від батьків. Каже, вони допомагають від десятка різних недуг. Усі дозування жінка призначає сама. Це п'ється до їди, зранку на голий жлудок п'ється, а в обід увечері півгодини після їди. Не менш цілющою, каже Василина, є й настоянка з мухоморів. Та ось медики до таких народних засобів лікування ставляться з осторогою або й взагалі скептично. Незрозумілим як з боку офіційної медицини, так і нетрадиційної медицини. Не маю навіть найменшого розуміння, як може вплинути настій зміїний на ту чи іншу пухлину. Коли дійсно офіційна медицина вже не може нічим допомогти, бо ми розуміємо, що неможливо. І якщо для людини, для того пацієнта, безнадійного пацієнта, є якийсь маленький шанс, що людина вірить в те, що їй допоможе, будь ласка, це можна використовувати. Та водночас такі засоби медики повністю не відкидають. Вважають їх лише доповненням до традиційного лікування. Жанна Дучек, знову Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ракетного удару по столиці Сирії – Дамаску. Про це ізраїльська армія повідомила у Твіттері. Атакували іранські об'єкти, зокрема позиції сил Аль-Кудс. Утім, за інформацією агентства САНА, сирійські комплекси протиповітряної оборони значну частину ізраїльських керованих ракет перехопили. Кількість загиблих внаслідок вибуху трубопроводу з пальним у мексиканському місті Тлауелілпан зросла до 85. 54 тіла настільки обгоріли, що для опізнання знадобиться експертиза ДНК. Ще понад півсотні людей у шпиталенні із серйозними ушкодженнями. Нагадаю, п'ятницю, 18 січня, невідомі нелегально під'єдналися до трубопроводу. Близько тисячі жителів міста зібралися біля отвору, щоб злити пальне у каністри і відра. І в той момент бензин спалахнув.
Спроба номер три. Сьогодні Тереза Мей представить парламенту оновлений план Брекзиту. Деталі документа прем'єрка тримає в таємниці. Утім, експерти припускають, Мей доведеться суттєво змінити свою позицію, щоб залучити на свій бік лейбористів. Також відомо, що свої пропозиції та поправки до угоди зможуть вносити члени парламенту. Голосуватимуть за новий план у Палаті громад наступного тижня, у вівторок, 29 січня. Рівно за два місяці до ймовірної дати виходу Британії зі складу ЄС. У Японії помер Масадзо Нонака, найстаріший чоловік у світі. Йому було 113 років та 179 днів. Нонака народився 25 липня 1905 року. Він виховав п'ятьох дітей, двоє з яких досі живі. Останні роки життя чоловік провів зі своїми онуками на острові Хоккайдо. Відтепер, після смерті Нонака, титул найстарішого чоловіка перейшов до Густава Гернета із Німеччини. Він трохи менше, ніж на три місяці молодший за японця. Спритність рук і трішки дива. У баварській комуні працює справжня академія магії. Заснував її колишній ілюзіоніст. Хто і для чого отримує дипломи незвичайного навчального закладу, знає Ольга Жидецька. У невеликій кімнаті магічної академії в передмісті Мюнхена, комуні Пулах, зібралися захоплені студенти. Головний чарівник показує майстер-клас. Купюри на 50 євро палають у його гаманці. Абракадабра, і вони цілісінькі. Легко, невимушено і дивовижно. Такого не навчать в інтернеті, запевняє ілюзіоніст. Навчання магії – це не просто зібрати кілька кумедних витівок і показати їх. Це розвиток власної особистості, шліфування манери викладу, мовлення та рухів. Серед студентів магічної академії і підприємці, топ-менеджери, і пенсіонери, і студенти. А найстаршим був 80-річний священик з місцевого монастиря. Мета усіх різна. Хтось прагне навчитися дивувати і утримувати інтерес аудиторії, а хтось просто розважати онуків. Мені хотілося вигадати щось зовсім інакше. Щоб це не було ані спорт, ані ремесло. Проте, щоб це можна зробити власними зусиллями і привернути увагу людей. Можливо, ми просто хочемо мріяти, а може навпаки занадто раціональні. Керівник академії переконаний, набуті тут навички допоможуть і в романтичному флірті, і під час підписання серйозних ділових угод. Заклад – єдиний в Німеччині, де видають офіційний сертифікат про закінчене магічне навчання. Хоча в країні нині бум захоплення візуальними ілюзіями і всілякими фокусами. На останньому ж чемпіонаті світу в Південній Кореї двоє молодих німецьких магів посіли перше та друге місця. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Помолитися з Папою Римським тепер можна онлайн. Ватикан запустив спеціальний сайт «Натисни, щоб помолитися» і відповідні мобільні додатки. Ресурс молитови з понтифіком доступний шістьма мовами – англійською, італійською, французькою, іспанською, португальською та німецькою. Нові можливості Папа Римський Франциск продемонстрував особисто на планшеті під час традиційної недільної проповіді. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.